Добрий день. Коли почалася війна, я з сином виїхали з Миколаєва, де ми проживаємо, в Миколаївську область, в село. Там нас прихистили, і на даний момент ми там проживаємо. Але у нас сталося найстрашніше горе, про яке ми навіть не могли навіть і подумати. У мене помер чоловік, і ми з сином залишилися без годувальника, тому що він був єдиним годувальником в сім'ї. Я не працювала і зараз в селі просто неможливо знайти роботу, бо її тут немає. Ми проживаємо з сином на державну допомогу, яку виплачують для переміщених осіб. Гуманітарну допомогу, отримували отримуємо два рази. Живемо безкоштовно в прихистку. Допомога потрібна для сплати комунальних послуг та проживання для, ну для сина йому 14 років, він навчається дистанційно, потрібно і одяг, і продукти харчування, і засоби гігієни. Я буду дуже вдячна, якщо ви мені допоможете, тому що зараз таке, настав такий час. Мені дуже тяжко з сином. і ми ще й осталися без годувальника, залишилися. Я була би дуже вдячна за допомогу.